Вітаю вас в ефірі програма «Урок для вчителя». Сьогодні будемо з вами спілкуватися на тему мистецької освіти в новій українській школі. Розбиратися із усім цим ми будемо разом із моєю гостею. Сьогодні це пані Людмила Масол. Вона є авторкою підручників із мистецтва і кандидат педагогічних наук. Доброго дня! Доброго дня. Тема мистецької освіти зараз дуже актуальна, тому що розвивається нова українська школа, і, звичайно, цей напрямок також розвивається і стає ще більш популярним, необхідним. Тому поясніть нам, будь ласка, яка відмінність мистецької освіти була до нової української школи і, власне, як її будуть вивчати дітки вже в новій українській школі? Дякую за запитання. Безперечно, в нашій державі завжди до мистецької освіти ставилися з повагою. Я хочу сказати, що в нас це в загальноосвітній школі завжди була окрема освітня галузь. В усьому світі по-різному ставляться до мистецької освіти. Є країни, розвинуті навіть, де вона наскрізно пронизує різні інші предмети або є в додатковому компоненті. В нас завжди це була окрема освітня галузь. Але різниця в чому? Раніше в нас ця галузь була представлена кількома предметами. Це була музика, як відомо, або музичне мистецтво пізніше, і образотворче мистецтво – дві базові предмети. Сьогодні новина полягає в тому, що тепер в школі буде один предмет, і це буде інтегрований курс. Ого. Це велика різниця для змісту, для технологій і особливо для підготовки вчителя. Все ж таки готувалися завжди окремі вузи, два вчителя. Це музично-педагогічний факультет і художньо-графічний. Сьогодні велика проблема, хто буде таким універсальним вчителем, який зможе викладати всі види мистецтва. Який це має бути фахівець? Ну і хто ж це буде? От це ще поки велика проблема вузівської освіти. Але згідно з концепцією нової української школи, вже рік інтегрований курс в школі викладається. В усіх, без винятку, школах. А хто ж тоді викладає? В цьому є велика проблема. Викладають яким чином? По-перше, в програмі в новій все ж таки закладена дуже така важлива фраза, що на цей перехідний період можуть викладати як інтегрований курс, так і окремі предмети. Можливо, десь там, де ще кадрова проблема не вирішена, так воно і відбувається. Але все ж таки переважна більшість шкіл в усіх регіонах України перейшли на інтегрований курс. Викладають або вчителі початкових класів, у них є відповідна підготовка, вони проходили в вузі методики і образотворчого мистецтва, і музичного, або інколи поділяються дві години на два вчителі. Такі є випадки. Чому? Тому що музиканти, які володіють інструментом, голосом, вони краще будуть оцей компонент музичного викладати, ніж все ж таки людина, вчитель, можливо, гарний вчитель, який все ж таки не володіє інструментом або не вміє заспівати навіть просту пісню. Тому часто в школах от на цей перехідний період трапляються такі випадки, що викладають два вчителя по одній годині. Це один з варіантів. Але що стосується вчителя образотворчого мистецтва, на превеликий жаль, за багато навіть років останніх, коли повідкривалися нові художні факультети, до школи вчитель-художник рідко доходить, особливо до початкової школи. Практично фахівців-художників в школах не вистачає, особливо в початкових класах. Тому ця проблема має бути в перспективі вирішуватися на рівні вищої школи. Але на сьогоднішній день, що маємо, то маємо. Ми з 1 вересня запустили, так би мовити, в усі школи інтегрований курс. І вже як кадрово склалася ситуація в кожному закладі, зараз вирішує адміністрація, педагогічні колективи, вони вирішують, хто буде викладати. Якщо вчитель початкових класів має відповідні здібності, освіту, то чому ні? Але все ж таки перевага, якщо є фахівці, це все ж таки набагато краще. Фахівці, які отримали вищу музичну освіту, зрозуміло. Їх, до речі, в Україні
ну, ми вважаємо, 70% вчителів музики школи забезпечені. Там, де мова йде про вчителів художньої освіти, їх набагато менше. Ваша область Закарпатська в цьому плані ще й в кращому стані. У вас свій інститут є мистецькі, у вас непогані училища, багато зараз коледжі, у вас неподалік Львівська академія мистецтв. У вас якраз мене завжди дивувало, що на семінарах з вчителями дуже багато вчителів-художників, які, до речі, самі малюють, виставляють, виставки свої якісь організовують. В цьому ваша область завжди була в лідерах. З музичної освіти однаково. Майже в усіх областях десь ми маємо 70% фахівців з вищою освітою. А от саме художники, це от можливо тому, що в Закарпатті традиційно склалося, що дуже давні школи художні, у вас прекрасні національні школи, закарпатські школи Раделі Бокшая відомі, і сучасні дуже сильні осередки художників. Тому, можливо, в цьому плані вам трошки тут краще переходити, у вас є відповідні фахівці. Але от для прикладу можу сказати, що в Київській області, начебто неподалік від столиці, на сьогоднішній день жодного фахівця з художньою освітою немає в школах. Музиканти є, а художників немає. Тобто викладають або вчителі початківці в початковій школі, або, на превеликий жаль, взагалі не фахівці, які не мають відповідної освіти. Тому, коли ми говоримо про впровадження нових ідей, то не будемо зараз чіпати проблеми вищої школи, це все ж таки інші люди цим займаються, перед ними зараз досить складні проблеми. Я знаю, мої колеги з педагогічного університету Драгоманова зараз також мають переглядати свої плани, традиційно, багаторічно напрацьовані. Аналогічно всі інші вузи на них, як на лідерів орієнтуються, також будуть змінюватися. Але це проблема буде вирішуватися як перспектива. На сьогоднішній день велику допомогу в цьому надали інститути післядипломної педагогічної освіти. Ви знаєте, надзвичайно мобільно вони перебудувалися, почалися курси, різні тренінги. От особисто я вже також маю такий сертифікат тренера НУШ. Ми це зробили ще за півроку тому. Організували школу всіх методистів, всіх областей. Дали можливість, запросили фахівців їм отримати також такі сертифікати. Вони вже починаючи з весни організовують курси масово для вчителів. І ці курси тривають безперервно. Перманентна освіта, така мобільна, зараз допомагає перебудуватися школи досить швидко. Інтернет-освіта. Є EdCamp, є інші програми, які дозволяють в інтернетному такому ресурсі. Так, самосвіта дуже велику роль має. Тобто поступово і досить швидко школи перелаштовуються до ситуації. Це стосується кадрової проблеми. Ну так, якщо дивитися дійсно на кадрову проблему, то, ну, звичайно, треба час, але так, все ж таки до цього дійдуть. Так. Мені цікаво, ось коли я навчалася, у мене було два предмети, і що на один, що на інший у нас були необхідні різні приладдя, різні книжки, так, різні зошити. Зараз цього стане менше, як ми вже зрозуміли. І оскільки ви автор підручників із мистецтва, то сьогодні ви прийшли, я так розумію, з вашими підручниками. Тобто зараз це все буде вкладено в один підручник, так? Так, так. Розкажіть нам трошки. Трошки можу розказати, що, по-перше, ми до інтегрованого курсу йшли багато років. Це не випадково, знаєте, ситуативна якась виникла ідея, яку так швидко реалізували масово всій Україні. Ні. Чесно кажучи, цей шлях був досить довгий і тернистий. Багато фахівців і досі не сприймають ідею інтеграції. А як вони це аргументують? Дуже просто. І є серйозні аргументи. Аргументи є, так. Аргументи. Людина може бути здібною в музиці, вона може мати чудовий слух, співати, любити ці різні види діяльності музичної, але при цьому в неї може не бути здібності у тих візуальних художніх. Ну так. І навпаки. Тому, коли це один предмет, то тут
ми намагалися закласти ще в перші інтегровані програми, їм вже 15 років, не менше. Ага. Я була розробником, автором концепції цієї першої програми. Коли вводили в Україні перший стандарт державний, освітній, тоді зразу було впроваджена ідея інтегрованого курсу, але паралельно. Була музика, образотворче мистецтво і інтегрований курс. Ага. І це була досить непогана ідея. Варіативність. Школи обирали. Якщо відповідно фахівців, інтересів дітей, ну, різних інших факторів, вони обирали або інтегрований курс, або два окремих. Сьогодні, на жаль, такої варіативності немає. Всі мають вибирати інтегрований курс. Чому? Начебто я сказала, в програмі є можливість. Угу. Це тільки в програмі залишилось. Але підручників немає окремих. Підручники зараз виключно інтегровані. Тільки мистецтво. І все відповідно забезпечено до підручника, іде зараз на інтегрований курс. В мене був досвід особисто, багато підручників, які першого, другого покоління ми видавали. Я, наприклад, в команді працювала із музикантами, в мене є підручник із музики, і з командою фахівців з образотворчого мистецтва. Тобто це мої аспіранти переважно, більше всі мої соавтори, це мої аспіранти колишні. Зараз вони вже досвідчені фахівці, в вузах, в школах працюють. Тому досвід написання підручників і автономних предметів, і інтегрованих, ну, в моєму житті якось співіснував паралельно. То для мене не було сьогодні абсолютної якоїсь непереборної, скажімо, дидактичною проблемою написати інтегрований курс. Адже вже за ці роки, спочатку це був київський підручник експериментальний, великого формату тоді, на гарному папері, такі експериментальні підручники, дуже красиві. Потім був державний блок підручників другого покоління з 1 по 11 клас. От зараз я дуже цим пишаюся, що все ж таки в Україні інтегрований курс має повну лінійку з 1 по 11 клас. Наші сусіди, які, до речі, поляки, наприклад, чи росіяни, які набагато раніше почали інтеграцію вводити в мистецькій освіті, не мають такої лінійки. Немає, це тільки в Україні. Дуже цікаво. Так. Тому для нас це не було несподіванкою. Якщо інше, ви знаєте, можливо, чули, і батьки багато чули, що в середній школі будуть інтегруватися базові предмети, там фізика, хімія, там біологія, таке інше. У деяких це лякає, деякі з великим ентузіазмом це сприймають, це єдине бачення картини світу. Там є свої плюси і мінуси, завжди є в кожній ідеї. Ось, то до мистецької інтеграції ми підійшли досить спокійно, тому що був досвід, були підручники, був величезний експеримент всеукраїнський. До речі, на Закарпатті вона входила з першого дня експерименту всеукраїнського, як експериментальна область. Тобто Мукачево, Тячівський район, декілька шкіл різних. І гімназії, і сільська школа в нас була, і авторська школа Жовчика Золтан Золтанча. Тобто в нас був такий букет різних типів шкіл на Закарпатті в експерименті. То тут, я думаю, що також не було для методистів і вчителів абсолютною несподіванкою інтеграція в мистецькій освіті. Давайте трошки про сам експеримент поговоримо. Чи задоволені результатами? Чи дійсно, ось ви назвали такий невеличкий мінус, що дійсно дітки можуть мати схильності до одного, але не мати до іншого. Чи не стало це великою проблемою переходу до саме такого предмету? Не стало. Ви знаєте, єдина проблема, яка по завершенню експерименту в нас стояла як невирішена проблема, це проблема підготовки кадрів. Але ми ж її не торкалися. Це базовий експеримент, що на рівні Академії педагогічних наук України і спільно з міністерством. Це був державний експеримент, дуже масштабний, 15 років. Починали з декількох шкіл, декількох, 4 області було. Потім поступово було розширення. На кінець експерименту ми виходили десь майже 17 чи 18, я зараз не пам'ятаю, там якось Крим рахували, ми чи Київ, це окремо два міста. Десь під 20 областей ми охопили цим експериментом. Надзвичайно позитивні були результати. І нам це ж кожного, що таке всеукраїнський експеримент? Кожного року звіт, величезні папери, стуси різних розробок вчительських. І завжди дуже успішно ми проходили цей щорічний звіт.
І нас завжди запитували, чому ви не впроваджуєте це масово? І от я і мої колеги, праворуч завжди права рука Гайдамака Олена Васильівна, зараз вона в Інституті змісту і методів в Міністерському працює, ліва рука, мої всі співавтори, ми завжди казали, не поспішайте, не треба масово, треба все ж таки, щоб були готові педагогічні колективи. Треба якась альтернатива вибору, треба вживатися в цю ідею, тому що от зараз ми ввели це масло, я навіть, чесно кажучи, не сподівалася, що настане такий день, коли з завтрашнього дня всі школи перейшли на інтегрований курс. Але єдина проблема, яку ми завжди піднімали на звітах і навіть на остаточному підсумковому звіті, це проблема невирішеності кадрів. Хто буде викладати інтегрований курс? Як готувати таких фахівців? В Україні немає такого досвіду. В Україні вже величезна традиція викладання окремо музично-педагогічні факультети. Це десятиліття цілі формувалися ці факультети. Вже є непогана традиція художньо-педагогічних факультетів. Їх багато, до речі, відкрилося за останнє десятиліття. Але все одно до школи художники-дизайнери не доходять. Ну так, не доходять. Звичайно. Ось. Тому от, одна єдина. Всі інші результати були надзвичайно цікаві, позитивні, навіть деякі ми не сподівалися. Наприклад, ми більше, як автори ідеї інтеграції, більше уваги приділяли поєднанню музичного і образотворчого компоненту. Угу. Це були базові змістові лінії, але з першої програми інтегрованого курсу в нас завжди були компоненти хореографії, елементи, кіно і театру. Ого. Тобто 5 видів мистецтва було зразу. Знаєте, сюди вже ми підключили і такий предмет, як художня культура, який з'являвся вже у вищій школі. Щодо художньої культури, це дещо окремішне питання. Я можу також його висвітлити, якщо цікаво. Але я хочу завершити цю думку, що інтеграція базових двох компонентів ми не обмежувалися зразу. Зразу ставили питання, що кіно на сьогоднішній день стає пріоритетним в інтересах дітей, підлітків і взагалі всіх. Звичайно. Медіо зробили, так би мовити, ривок за ці роки. Коли відкривали нашу першу програму інтегрованого курсу, 2001 рік, вчителі, методисти, ой, як цікаво, але тут кіно, ні, наша школа не зможе це взяти. У нас немає можливості. У нас немає під кіно, у нас немає можливості. Це було років, скільки це вже 17 пройшло. На сьогоднішній день зараз, це питання не виникає. Звичайно. У нас у книжках є QR-код зараз, і можна доторкнутися телефоном і зразу озвучити на екран через інтернет будь-яку пісню, будь-який фільм, виставу оперну подивитися. Це зараз в кожній книжці, дуже в підручниках класно. Нового покоління, це з першого класу починаючи. Я бачу, ця книжка не на українській мові. Так. Можете трошки нам про неї розказати? Можу. Я випадково взяла саме цю книжку, є вона, зрозуміло, що й українською мовою. Ага. Просто тішить те, що це розраховано не лише для українських діток, що можуть навчатися і нацменшини. Так, можуть навчатися нацменшини. Дуже класно. Не всі. У нас в цьому році перший клас на конкурс подали 7 авторських колективів, ага, чи авторів, 7 підручників. Експертів пройшло 5, 2 потім через апеляцію повернулися після експертів, спочатку були відхилені, і таким чином видавництво друкує сьогодні 7 підручників. Угу. Яка різниця? Різниця починається з другого туру конкурсу. Угу. Коли починають, експерти вже своє слово сказали, дизайнери, там багато психологів працюють, гендерна служба, все зараз відслідковується на конкурсі. Надзвичайно серйозно, конкурс серйозний. Але вирішує все навіть на експертизи. Вирішує зараз все вчитель. Угу. Другий тур – це замовлення. На другий тур, от зараз, тоді ми подавали перший клас, 60 сторінок, зараз от другий клас готуємо. Подається на сайти, і всі вчителі протягом 2-3 тижнів мають ознайомитися з усіма книжками і обрати. Школа може обрати колектив, особисто вчитель обирає цей підручник. І так вже склалося, що перший наш клас отримав найбільше замовлень
в Україні, набагато найбільше. Тобто ми, було спочатку, я знаю, 175, але потім ще деякі додали замовлення, трошки ще шлейф той тягнувся, і десь, я точну цифру на сьогодні навіть не знаю, тиражу. Це дуже великий тираж. Uh-huh. Ось. І ще друга і третя книжка отримали десь 100, трошки більше 100. Всі інші дуже мало, там по 20 тисяч замовлень, але все одно держава їх видає. І це непогано, там також є якісь нові ідеї. Ось. Але який пріоритет оцього, так би мовити, найвищого вчительського рейтингу? Ось саме от в цьому пріоритет. Це своєрідний бонус. Хто отримав найбільше замовлень, той отримує право надрукувати свій підручник кількома мовами от меншин і для слабозорих. Великий ого. Формат ми зробили. Скорочений підручник, величезні картинки, величезний шрифт – це для слабозорих. І от декількома мовами. Видається. Так. От я в зв'язку з тим, що їхала працювати з вчителями Закарпаття, то взяла саме угорською мовою підручник, перекладені. Ці підручники вже, якщо наш підручник, який перше місце отримав, це видавництво «Генеза», зараз я, тут є це видавництво написано. Угу. Це зошит до підручника. До всіх підручників обов'язково зошит і методичне все забезпечення. Угу. Ізюмінкою методичного забезпечення, родзинкою нашого підручника є те, що електронна версія підручника, її зробила фірма «Брістар», буде безкоштовно розіслана в усі школи України. Це дуже круто. Так, вони виграли, у них свій конкурс був, угу. Вони вибрали наш підручник, потім у них свій конкурс, там 5, мені здається, було електронних підручників нового покоління. І вони якраз наш підручник з Брістаром виграли той конкурс електронного. І вони можуть, от ми були на семінарі в Ужгороді, угу. На вчителі з вашої області всі приїжджали, і вони могли просто підійти до нашого представника фірми Брістар і на флешку переписати повністю перший клас. Класно. Так. Чим це вигідно? Вчитель завжди, вчитель музики особливо, та й вчитель образотворчого мистецтва, для нього величезною завжди було проблемою, роботою знайти забезпечення. Музику в якісному виконанні, караоке, щоб діти поспівали з оркестровим якимось супроводом, картини в гарній якості. Там я вже не кажу про мультфільми і все інше. Сьогодні, маючи цей електронний підручник, там все є. Там окрема рубрика на сприймання музики, на сприймання картин. Тобто все, плюс там дитячі ігри різні, комп'ютерні. Там можна навіть навчитися грати на фортепіано, електронно, клавіатура. Це мають показати наші представники фірми, тому що розповідати ще про друкований підручник можна, але про електронний немає там сенсу. Треба все бачити. Там можна отримати за будь-яке завдання за те зірочку, набирати якісь змагання, починати в класі, хто більше набере зірочок, той отримує якусь там шляпку. Там все дуже цікаво зроблено. Це фірма, яка розробляла комп'ютерні ігри. Ну, тому одразу, знаєте, помітно, що це вже йде за стандартами нової української це нова, школи, це нова. Де дитина має все сприймати ось так, по-новому, по-сучасному. З випередженням, певно. Так. Інколи вчитель не завжди цей електронний підручник так легко опановує, а діти швиденько починають ці всі кнопочки. Вони вже це комп'ютер, діти комп'ютерної ери, вони по-іншому сприймають, у них все швидко. Вони з дитинства вже на цих кнопочках, на телефоні та комп'ютері. Тому там проблем немає, але вчителю яка підмога? І в нього, він може сам пошукати, безперечно, віртуальні ці екскурсії зробити, там і в Лувр, і в Прадо музей, і в інший будь-який український музей, хоч у Львівський, або Київський, або Одеський, шикарні у нас є музеї. Він може це все через інтернет зробити, але це час. Це для вчителя. А тут вже є. А все є. А для дитини, я ж кажу, у нас з першого класу вводиться QR-код. Це батьки, до речі, можуть також все це озвучити вдома через інтернет. І поспівати з дитиною в караоке, навіть на свято.
залюбки будь-яку пісню, особливо якщо вона от календарного там щедрівки, колядки чи там веснянки, якщо вона відповідає святам народним, то чому б ні. І, до речі, мультфільми особливо, наші ж діти все одно дивляться мультфільми. То було б прекрасно, щоб вони дивилися мультфільми, які розкривають тему, яка зараз в школі вивчається. Воно зовсім, ми намагаємося кращі мультфільми обирати, переважно українські. Ось, і зараз є така можливість. Розважаючись, навчаються. Так, так. Це одна з, до речі, скажімо так, провідних ідей сучасної української школи. Тому ігровий компонент, ну, в нас він і був, ми вже експериментували. У нас, наприклад, оці комунікатори на обкладинці, для Солька і Барвік. Це видумані, так би мовити, нафантазовані. Дитинка, яка гарно співає, танцює, для Солька. Для Соль. Ага. А хлопчик? І хлопчик Барвик. Він прекрасно малює. От вони один одного навчають. І наших дітей, і діти їм допомагають. От протягом усієї книжки Солька і Барвік постійно граються з дитиною. Знаєте, вони виправляють навіть помилки, спеціально Барвік допускає з музики, а Солька щось там неправильно, кольори переплутала, і діти допомагають. От неправильно, як поводиться Барвік, коли співають? Неправильно. Але Солька правильно. Все, не треба багато говорити, писати, як раніше на дошці, 5 правил при слуханні, 5 правил при співі. Так веселіше. Отак не можна, так можна. Все. Одним. Сьогодні діти – візуальщики. Вони все сприймають дуже швидко. І тому ігровий компонент в книжці дуже важливий. Все іде, щоб дитині було цікаво. Нелегко. Я особисто проти того, щоб вчитися було дуже легко. Це не зовсім правильно. Вчитися дійсно нелегко і дорослим. Але було, якщо є цікавість, то будь-які труднощі переборюються абсолютно вільно, залюбки. І тому ігровий компонент дуже в книжці представлений максимально. Тепер я б хотіла, знаєте, ще на що звернути увагу, що нового в українській школі, не тільки гра. Дуже важливо розкріпачення дитини, зробити з нею що деколи, щоб в неї постійно було це питання, щоб їй було цікаво, цей пізнавальний такий інстинкт, навіть не інтерес, завжди у дітей є. Чому він згасає протягом кількох років навчання в школі? Всі ж діти такі креативні в дитинстві, чому поступово вони звикають до такого прямолінійного, монотонного, що навчання – це важко, навчання – це не цікаво, а десь в середній школі вже великі проблеми у багатьох, вони не ці програми не витягують. Тому зацікавити – це дуже важливо. І тоді навіть ми я не можу сказати, що наш підручник легкий. Він повністю відповідає програмі, він навчає дітей правильно співати, сприймати музику, аналізувати, інтерпретувати зміст, обов'язково власне ставлення. Бо зараз серед важливих компонентів сучасної української школи ми знаємо критичне мислення, звичайно, емоційний інтелект. Навіть такі підприємницька там, і інші компетентності, загальні ми їх називаємо, предметні є, предметні є, інтегровані такі, які охоплюють ці предмети. Тобто, вводячи ці нові компоненти, наприклад, компонент здоров'я, емоційного здоров'я. У нас є багато нових прикладів щодо спорту, щодо добору там, руханки різноманітні, добір до ранкової зарядки, музики, власної зарядки, власну музику. Кожна дитина вже починає вчитися добирати. Ось. Або для релаксації картину, яку б ти вибрав, який пейзаж тобі, при якому настрої хотілося. Тобто дитина має самостійно проявляти свої інтереси. Смаки, так. Смаки, так. І вони дуже різні. Ми до цього не звикли. У нас школа десь навіть смак гуртує, мав бути у всіх один. Так. Що настільки середнє, що все середнє. Ми орієнтуємося на якогось такого фантастичного учня, якого немає середнього, а всі діти різні. І кожна дитина в чомусь дуже талановита, а не середня. Кожна. Дивіться, у мене є до вас питання як до педагога.
Ну, раніше батьки, наприклад, вони могли вдома діток насварити за оцінки таких предметів, як математика, українська мова. Тобто вони мистецтво не сприймали як основний і предмет і не приділяли йому такої уваги. Ніколи, мені здається, дитина вдома не була насварена за те, що в неї погана оцінка з мистецтва. Але... Можливо, мало таких випадків, що були погані оцінки з мистецтва. Так, батьки могли намалювати замість неї малюночок, відправити в школу. Але поясніть нам, чому важливо, щоб дитина вчила цей предмет? Чому важливо розвивати в ній мистецтво, любов до мистецтва? Ну, на велике щастя, у нас в початковій школі предмети з мистецтва от в першому-другому класі взагалі не оцінюються, і це правильно. Тому що оцінка, вона ж має не лише, скажімо так, вимірювальну функцію оцінити освітню знання, вона має стимулюючу функцію. Тому низька оцінка дуже часто є травмувальною для дитини. А як можна ставити низькі оцінки з мистецтва? Це ж радість, це ж перекрити, перерізати отой ковток радості. І дуже часто є діти, які там чи в зв'язку з здоров'ям не дуже гарно вчаться, в них важко виходить з математикою. То чому б їх не стимулювати, підтримувати цю любов до школи саме високими оцінками з мистецтва? Але вона чудово співає, і вона вже себе відчуває впевненіше в школі. Десь в чомусь вона найкраща. Це дуже важливий такий арт-терапевтичний момент. Ми не забуваємо, що мистецтво має дуже багато функцій в суспільстві. Не лише розважальну, як ми звикли. Тобто наш статус предмета традиційно вважався своєрідною попелюшкою в школі. Це, знаєте, як несправедливість долі до цього предмету. До речі, в європейських школах цей предмет набагато вище за статусом. І вчитель цей набагато вище. Чому? Тому що там давно розвивалося два напрямки в мистецькій освіті. От я, коли очолювала доповідь для ЮНЕСКО, ми таку аналітичну доповідь робили, це великий був проєкт державний, замовлений саме державі, Академії педнауки. Ми виконували цей проєкт, там була мистецька освіта всіх рівнів в Україні. Від загальної освітньої школи, дитячі школи, клуби, вища освіта, професійна, ППО, всі-всі-всі-всі-всі ланочки нашої мистецької освіти. І ми таку доповідь зробили, дуже коротку, і вона показала в Україні дуже високий рівень мистецької освіти. Ми дуже горді щодо цього. Ця доповідь перекладена, вона є на сайті ЮНЕСКО, можна ознайомитися і порівняти з іншими країнами англійською мовою і українською мовою також. Чому ми були горді? Тому що оцієї системи, що професійна, загальна освіта, наші палаці школярів – це також додаткова освіта, там багато зараз гуртків естетичних. Плюс вища – це велике надбання держави. Ми навіть не усвідомлюємо, що в деяких країнах цього немає. Ну, такий коротенький приклад, що в Бельгії, щоб дитину в місті віддати в музичну школу, можливості немає. Треба або шукати приватного вчителя, так, приватну школу. У них такої системи державної немає навіть. А це ж розвинута країна. Звичайно. То ми пишалися, що в нас така прекрасна була на той момент мистецька освіта і забезпечення є. Але в нас не було одного компоненту взагалі в Україні. Якого? Який дуже поширений за кордоном. Особливо в Америці, та й взагалі в європейських країнах. Цей компонент... От в документах ЮНЕСКО формулюється таким чином. Є освіта через мистецтво, а є освіта за допомогою мистецтва. Навчати мистецтво ми вміємо. І в ДМШ, дитячий музей, і в консерваторії успіхи прекрасні наших музикантів у світі. І в школі також. У нас прекрасна є вертикаль. У нас мистецтво з першого по останній клас. У наших сусідів цього немає. В них восьмому переривається. Тобто в нас є великі досягнення, а ми інколи просто не знаємо і не цінуємо це. Але в нас практично
не було в загальній освіті і школі оцього напрямку навчання за допомогою мистецтва. І от тільки зараз в НУШ починається це впроваджуватися. Тобто мистецтво на уроках історії, на уроках математики наскрізно має проникати, бо вважається, що через мистецтво зростає зацікавленість отаж дітей, навіть складними предметами. Ну, в нас не було такого досвіду. Це спорадично, хтось там з ентузіазмів, вчителів, можливо, сам дуже там кохається в якомусь виді мистецтва, то він застосовував. Я не можу сказати, що зась нічого не було, ні. Але це не було державною вимогою. На сьогоднішній день ця ситуація змінилася. У нас зараз є автономна окрема галузь мистецтва, це 2 години, там 2 базові компоненти музично-образотворчі і вже всі інші додаються. Але є дуже популярним сьогодні і в інтегрованому курсі «Я і світ», і читання, і різні інші предмети, вони надзвичайно сьогодні активно почали використовувати різні форми мистецькі. Це і картинки, це і сторітелінги цікаві з сюжетом, там лебуки, це абсолютно такі нові форми, які саме естетикою привертають увагу. Естетика і ігровий момент, оці дві речі, вони будь-який шкільний предмет зможуть зробити цікавим. Ось. І от в цьому плані НУШ зараз на початку шляху. Тому що, на превеликий жаль, якщо от порівнювати з американською школою, в них і арт-терапія, і театралізація, всі ці речі давно вже пронизували загальну освіту. От, наприклад, у Великій Британії там традиція театру величезна. Там театр пронизував все, всю освіту. Там іноземні мови без театру не вивчали. Там театр є в кожній школі. Там дуже поширена ця театралізація, один з елементів. Ну, зрозуміло, що американські школи дуже медіо поширені. Давно. Вже десятиліття в них медіо, а медіо – це візуальний ряд, це знов-таки теж мистецтво або елементи естетики. От. В цьому плані Україна тут дещо починає. І я думаю, що, ну, сподіваюся, що в цьому також велике збагачення шкільної освіти в цьому плані. Адже сьогодні ж діти, ми ж самі розуміємо, школа вже перестала бути єдиним джерелом освіти. Знань. Все, діти вже паралельно повністю соціум виховує через інтернет, через різні можливості технічні. Інколи дитина ще й розкаже більше. Так, вчителя. То ми вже, знаєте, тут, можливо, починається, вибачте за таке слово, конкуренція між школою і соціумом. Що більше впливає на дитину. Більш того, батьки дуже зайняті люди. Не завжди. Ще в початковій школі вони так уважно до кожного предмету, з дитиною там і перевіряють. Це в середній не часто батьки можуть навіть ту програму повністю опанувати, яка там в 9-му з фізики, наприклад. Ось. Тому важливий ще елемент нової української школи – самостійність дитини. З самого маличку. От в цьому плані ми в своїх підручниках декілька таких виробили підходів, які послідовно дотримуються. Наприклад, в нас варіативність завдань. От з образотворчого мистецтва на кожному уроці дитина або малює, або ліпить, або там конструює. І от до кожного завдання практичного ми даємо варіанти. Варіант 1, варіант 2. Дитина має обирати. Ну от зараз тоді розкажу коротко про структуру, що підручник складається, от лясолька, з музичного розвороту. Він в одному колірі. А другий розворот – барвік. Очолює та сама тема, але образотворче мистецтво. Яка отут тема? А, це угорською мовою. То мені важко. Я краще українською подивлюся. Аналогічно будується і зошит. Ага, робочий зошит. Да, робочий зошит. Ну, немає сенсу зараз дивитися українською. Неважливо, яка тема. Друге завдання завжди у нас практичне. Перше – сприймання, картина, аналізуємо, спілкуємось. Колегіально визначаємось, інтерпретуємо. Друге завдання завжди практичне. І отут починається варіативність. Що можна варіювати, якщо одна тема? Техніку можна обрати. Можна композицію різну зробити. Ну, от, наприклад, улюблена технологія сучасна нушівська – малювання
долоньками або пальчиками. Пальчиками можна от потренуватися, вправка намалювати там якогось паучка, мурашку, а оце вже вони малюють композицію пальчиками. То ми даємо два варіанти композиції. Хтось простішу, хтось складнішу. Так. Або ще так можна дати декілька варіантів, 2-3 варіанти кінцевої роботи. Починають, ми розписуємо часто, це називається методика педагогічного малюнку, коли ми даємо поетапно. Якщо ти бачиш, що вчителя образотворчого немає фахівця, треба допомогти і вчителю. Можна і без вчителя намалювати, якщо є покрокові інструкції. Так. Візуальні. Слів немає, дитина ще не читає в першому класі. Можна от літачок чи там автобус намалювати. І ми даємо спочатку от графічне, найпростіше, а потім вже в кольорі. Це роботи дітей нашого співавтора. Давайте я познайомлю ще з співавторами. Угу. Масо Людмила Михайлівна, Кайдамака Олена Васильівна, ваша я вже згадувала, права рука, послідовник, аспірантка, одна з останніх. Ось. І також аспірантка Колотила, це вчитель. Вчитель Оксана Колотила працює в школі в Чернігові до сьогоднішнього дня. Хоча вона вже кандидат наук і в педагогічному інституті в ППО працює, але уроки веде. Тому тут кожне завдання нашого підручника перевірено на її учнях. І дуже багато педагогічних малюнків – це роботи її учнів. От, наприклад, зараз же широка інтеграція не тільки в рамках мистецтва, а і з мовою, і з читанням, з математикою. От тут можна літери вчитися, образ літера. Як з літери зробити машинку або гвинтокрил. Так, літачок або гвинтокрил. Є аналогічно з цифрами, десь будиночки вони малюють. Ось. Тобто ми даємо вибір. Ну або от такі от дуже багато в першому класі ігрових завдань. От я про плямки сказала пальчиками. Оце завдання вони надзвичайно полюбляють. Роздмухування в трубочку. Плямка. Із плямки ми робимо або якісь там квіточки, або ціле дерево. Хто що бачить. Так, роздмухуючи. Це їм дуже подобається. Вчителю не дуже, бо це дуже грязно. Прибирати потім, так. Прибирати. Але діти в захопленні. І чому це важливо, такі завдання? Ми вчимо їх малювати. Поетапно, грамотно, як це потрібно. Але не всіх дітей виходить, як правильно малювати. А такі завдання, вони розвивають все одно креативність. Все одно ми естетику, ми хочемо намалювати гарні квіточки. І тому свобода бачення. Ми не так, скажімо, закомплексовуємо дитину, що тільки правильно, ялинка тільки зелена. А чому Ван Гог її фіолетовою малював? Це геніально. А дитина ні, тільки зелена. А сонечко тільки жовте. І ці штампи, а тим паче там в композиції, форми, штампи, не всім діткам вдається гарно це робити. А такі речі креативні. Ну, це гра з фарбою. От домальовуємо, як зробити похідні кольори. Це складна дидактична ідея з образотворчого мистецтва. Похідні кольори. Є коло, три основних, так. І що з чим змішується. Ну, такі вправи ми робимо. Шматочком, крапелькою, так. І от вийшло фіолетовим. До чого? І, до речі, візуально діти це запам'ятовують краще, ніж якщо б ми послідовно писали. Похідні дві крапки – текст, основні дві крапки – текст. Він не запам'ятовується. А отак в експерименті, в дослідженні запам'ятовується. Аналогічно з музики, от у нас будиночок нот. Ще одна, до речі, скажу, ще одна абсолютно нова ідея нуш. До цього року в загальноосвітній школі ніколи, підкреслюю, ніколи не вимагали з жодної програми вивчення нотної грамоти. З цього року в програмі ми це заклали, ідею. До речі, вона дуже спочатку всіх лякала, навіть фахівців, тому що навчати дитину, коли там індивідуальна фортепіано нотної грамоти, і вона зразу грає, це одне, коли 40 дітей в класі,
то зовсім інші мають бути методики. Ось, то ми поступово от в першому класі привчаємо візуально. Нотки в нас сніжинки, або кольорові, або метелики. Там справді, це візуально. Для дитини дуже класно. Ми привчаємо тільки накоплюється досвід. Справді, варто сподіватися, що за якийсь час це все стане нормою. Ми вже не будемо цьому так дивуватись. Ні, абсолютно не будемо. І не будуть викладачі, вчителі, не будуть боятися викладати, тому що вже будуть мати ті навички необхідні. Вже так, це от, я кажу, єдина проблема, яка залишилась невирішеною, її треба якось, знаєте, толокою вирішувати на всіх рівнях. І вона дуже непроста. Це ломка. Це ломка стереотипів, програм. Це надзвичайно важко для вузів. І як вони будуть, ще невідомо до цього підходити. Але це єдина така проблема, яка ставить інтеграція. Таку нагальну проблему. Всі інші питання, музика повноцінно залишається. Діти, у нас розворот сприймання, розворот практична робота. Пісня одна на два уроки, ноти є. Якщо не вмістилося в додаточку для вчителя з усіма словами, повністю ноти є. Тобто музика повноцінна. Аналогічно образотворче мистецтво, воно нічим не менше в інтегрованому курсі, ніж за звичайною автономною програмою. Просто та ж картина, ті ж практичні завдання, варіативність. Тобто перевір себе, ми робимо візуальні тести кожного семестру. Тобто всі речі, які були вимогами до тих двох предметів базових, вони залишаються. Так. Ну, от, наприклад, ще приклад варіативності. Можна намалювати в холодних тонах льодяну доріжку, де це вона? Отут, це вправа. А можна в теплих кольорах доріжку з осіннього листя опалого. Вибираєш. Але паралельно обираючи навіть вправу, дитина запам'ятовує, що це холодний колорит, а це теплий колорит. Це не теорія, вона просто обирає. Це вже психологічно. Це психологічно. На підсвідомість. Справді, дякуємо вам гарно, що ви сьогодні до нас завітали. Можливо, наостанок побажаєте щось батькам, вчителям і самим діткам? Побажаю, щоб цей предмет, по-перше, став улюбленим для дітей. Тому що діти люблять мистецтво, але не завжди ці уроки мистецтва. От в цьому є, треба подолати цей розрив. Що стосується батьків? Школа має бути не тільки для навчання. Це життя дитини протягом багатьох років. Вона має бути і в радість. І що, як не мистецтво, зможе принести дитині радість душі? То я вважаю, що батьки не мусять ставитися до предметів в школі, як до основних і другорядних. Цей предмет дає те, що не може дати інший. Він наповнює душу естетикою, бачення світу через окуляри художника, бачення, відчуття, емоційний інтелект. Це зараз пріоритет майбутньої. Є 5 здібностей, які потрібні суспільству майбутнього. Один з них – це емоційний інтелект. Це вміння спілкуватися, знаходити контакти. Ця здібність чи здатність, вона навряд чи сформується на уроках астрономії. Тому те, що наш предмет сьогодні з 1 по 11 клас, ви згадували художню культуру, вона зараз просто поміняла назву, вона є. Вона зараз просто також називається мистецтво. Ми вже просто відповідаючи на це питання, пам'ятаєте, ви задали про художню культуру. Художня культура зараз називається також мистецтво. Тому ми отримуємо з 1 по 11 клас базову вертикаль. Мистецтво – єдина назва, єдина галузь, єдина вертикаль. І на сьогоднішній день поки що ми маємо і старшу школу. Тобто, нуж в цьому плані не порушила. У нас ця, так би мовити, величезне надбання було ще до того запроваджено вперше. Єдине з 1 по 11 клас. Це величезне надбання і треба це зберегти. Я вважаю, що це дуже важливо. Важливо для здоров'я, для душевного здоров'я дітей, для духовності нашого суспільства. Взагалі це потім помічається в житті будь-якої людини. В житті, в професії, ця креативність, яка виховується, вона позначить, таким би людина не була, навіть якщо вона садівник там, чи робітник звичайний. Всюди потрібна естетика. Дизайн – це освіта майбутнього.
Тому, а у нас дизайн з першого класу. Тому не ставтеся до цього предмету, як до попелюшки. І він потім також принесе свої плоди. Віддячить, звичайно. Так, віддячить в житті дитини. Вона буде знати, чим на дозвіллі займатися цікавим. І в неї буде цікаве життя, коли буде цікаве дозвілля. Дякую вам дуже гарно за таку цікаву і пізнавальну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із пані Людмилою Михайлівною Масол, яка є кандидатом педагогічних наук та автором підручників із мистецтва. І навіть ми з вами мали змогу ознайомитися із цими підручниками. Я ж з вами прощаюсь до наступного тижня. Програма «Урок для вчителя» йде до свого завершення. Будьте здорові, будьте щасливі і залишайтеся лише із нашим телеканалом.